Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Ще 82 мешканці Дніпропетровщини подолали COVID-19. Загалом в області одужали вже 349 людей. У селі Олексіївка під Нікополем відкрили понтонну переправу. Вона має тимчасово замінити міст, що обвалився 2 тижні тому через перевантаження фури. Подвоять пильність і почнуть блокувати підозрілі операції. Відтепер онлайн-платежі українців перевірятимуть ретельніше. Врожай буде менше, але хліба вистачить. Весняна посуха позначиться на майбутньому врожаї зернових, однак голодувати не будемо. Про це та інше більш детально. Ще 82 мешканці Дніпропетровщини подолали COVID-19. Загалом в області одужали вже 349 людей. Таку статистику наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Від коронавірусу вилікувалися мешканці Кривого Рогу, Дніпра, Нікополя, Марганця, Вільногірська, Кам'янського, Новомосковська, Покрова, Павлограда, а також Софіївського, Криворізького, Криничанського, Солонянського, Широківського та Дніпровського районів. Нині в області 957 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Вже провели майже 18 тисяч лабораторних ПЛР-тестувань. Чергова санітарна обробка. У Дніпрі рятувальники вкотре продезінфікують вулиці міста, аби запобігти поширенню коронавірусу. Вже визначили 12 маршрутів, за якими проїдуть пожежні автівки зі спеціальним розчином. Санобробку вулиць цими вихідними планують провести також у Кам'янському, Кривому Розі, Синельниковому, Новомосковську, Покрові та Павлограді. Окрему увагу приділятимуть місцям масового скупчення людей. Зупинки транспорту – це площі біля торгових магазинів та біля торгових центрів, це пішохідні переходи, це напередодні Святої Трійці місця, площа біля культових споруд. Тому на ці об'єкти буде увага зосереджена. Загалом кількість ми плануємо залучити по місту Дніпру 5 одиниць техніки безпосередньо для обробки, десь 20 чоловік особового складу. І за нашим розрахунком десь 62 тонни цього розчину. У селі Олексіївка під Нікополем відкрили понтонну переправу. Вона має тимчасово замінити міст, що обвалився 2 тижні тому через перенавантаження фури. Втім, урочисте відкриття споруди не обійшлося без казусу. Щойно очільник Дніпропетровщини Олександр Бондаренко проїхався мостом, на переправі просіла одна із секцій. Її швидко полагодили і міст таки відкрили. 200-метровий понтонний міст простягнувся через річку Чортомлик. У селі Олексіївка під Нікополем він замінить старий міст, який нещодавно зруйнувався під перенавантаженою фурою. Проінспектувати щойно зведену понтонну переправу прибув особисто керманич Дніпропетровщини Олександр Бондаренко. Йому надали право першого проїзду. Він залишився задоволеним. 2 тижні, от пройшло 2 тижні від події, да, від 20 травня, це вкрай короткий термін для влаштування повноцінного понтонного мосту. Це дуже швидкі терміни і якість робіт, які ми подивилися і пішки, і проїхали на автомобілі, абсолютно комфортно і безпечно, що найголовніше для нас, можна зараз пересуватися цим мостом. Та щойно голова облдержадміністрації поїхав у справах, і одна із секцій переправи просіла. Дефект швидко усунули та пустіли автівки в реверсному режимі. Зводили цей понтонний міст півсотні військових і інженерів Збройних сил України. Для них це звичайна справа. На монтаж військовослужбовцям знадобилося всього 10 годин. Мост встановлювався шляхом скидування річних та берегових ланок з комплекту парку ПМП, який стоїть на озброєнні на сьогоднішній день у нас. Часу зайняло близько 10 годин. На сьогоднішній день залишається команда для утримання цієї мостової переправи в кількості 10-11 чоловік. В обласній службі автомобільних доріг кажуть, переправою може проїздити будь-який транспорт. Єдина заборона – вага транспорту не має перевищувати 30 тонн. На сьогодні вже встановлені всі знаки, які необхідні. Встановлений світлофор, який відрегульований.
підготовлено все необхідні штучні споруди, які додаткові були на понтонному мості для комфортного пересування. І сьогоднішнього дня ми можемо офіційно вже відкривати і впускати транспорт. Водій Віктор одним з перших проїхав переправою ще до її офіційного відкриття. Каже, зручно і нічим не відрізняється від звичайної дороги. Я вчора проїжджав, якби мазом нормально проїжджати. Ну, навіть без цього пандуса я проїжджав нормально. Ну, я думаю, з цим пандусом поїдуть і фури, буде все добре. Як їду по дорозі, нормальне відчуття, що не прогибається, нічого не шатається. Понтонна переправа – лише тимчасова заміна зруйнованого мосту. Його ж обіцяють відремонтувати вже до кінця цього року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, «Овентюз», телеканал «Відкритий». Замість паперових – електронні. Проєкт відповідного закону ухвалив уряд. Тож поступово Україна відмовиться від паперових трудових книжок і перейде на електронний облік діяльності працівників, кажуть у Міністерстві соцполітики України. Також це дає підстави для автоматичного призначення пенсії за віком через особистий електронний кабінет на сайті Пенсійного фонду. Оригінал паперової трудової передадуть на зберігання працівникові. Якщо ж людина не відмовиться від трудової книжечки, роботодавець буде зобов'язаний паралельно вести обидві трудові – і електронну, і паперову. Враховуючи, що в Державному реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування є відомості про 13 мільйонів працівників, у нас є необхідність внести перехідний період для наповнення цього реєстру даними, які містяться в паперово-трудових книжках. Тобто цей законопроект буде протягом 5 років, буде наповнення Державного реєстру. Це буде здійснюватися як роботодавцем, так і безпосередньо застрахованою особою. Позбавлення прав і повторний іспит. Так хочуть карати в Україні за перевищення швидкості. Такий законопроєкт планує внести на розгляд Верховної Ради Міністерства внутрішніх справ. Водії, які постійно порушують швидкісний режим, залишаться без прав та змушені будуть знову складати іспит з водіння. Нагадаємо, з 1 червня в Україні запрацювали камери автоматичної фото- і відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Поки що вони встановлені в Києві і на автомагістралях Київської області в місцях концентрації тяжких ДТП. Наступна на черзі – Львівщина. Ми плануємо внести до Верховної Ради законопроєкт, за яким громадяни, які постійно перевищують швидкість, не тільки сплачували би штрафи, тому що для тих, хто заробляє великі гроші, штраф 255 гривень чи 510 – не такі вже великі кошти. Але щоб, якщо накоплювалися штрафи, там, наприклад, більше ніж там, 10 чи 15 там, за місяць, то така особа повинна відібратися права, і вони повинні повторно здавати екзамен, щоб ми розуміли, що на наших дорогах немає місця тим людям, які просто-напросто вбивають інших через те, що постійно про швидкість. Бути обережними та дотримуватися правил дорожнього руху. З таким проханням до пішоходів та водіїв звертається поліція Дніпропетровщини. В області триває місячник безпеки. Аби запобігти ДТП і врятувати життя людей, інспектори групи реагування патрульної поліції проводять роз'яснювальні бесіди. Водіям нагадують про ремені безпеки, мотошоломи та правила проїзду перехресть. Правила поведінки на проїжджій частині повторюють і пішоходам. Вони мають передусім самі дбати про власну безпеку. Під час перевірки документів запитаємо водіїв про дотримання правил дорожнього руху України, а саме про необхідність користуватися пасками безпеки, не порушувати правил перевезення пасажирів, зокрема дітей. Пляжний сезон розпочався. Хоча погода й не дуже поки що благоволить водним процедурам, дніпряни вже відпочивають біля річки. Рятувальники нагадують про безпеку на воді і одночасно перевіряють, чи готові пляжі до приймання відвідувачів. Вони мають бути оснащені медпунктом, інформаційними стендами та мати дозвіл спеціальної комісії. Крім того, коронавірусна пандемія додала свої правила – масковий режим та соціальну дистанцію в 1,5 метри. Визначаються всі питання документальні, які необхідно створити. Це наявність всіх паспортів, актів перевірки прибережної смуги, підводної частини пляжа, складання характеристики пляжа, наявність рятувального поста, мотузки, інформаційних стендів. Також представники Держпродспоживслужби, вони проводять тести якості води на цих місцях купання. В умовах карантину залишається у нас, наскільки я знаю, масковий режим та соціальне дистанціювання.
До літнього сезону у Дніпрі створили карту здорового та безпечного відпочинку. На неї вже нанесено 9 парків і скверів, 3 локації біля води, а також 2 алеї. Мапа буде постійно оновлюватися. На карті – об'єкти, на яких вже завершені всі підготовчі роботи. Відремонтовані об'єкти благоустрою, підстрижені газони, обрізані аварійні гілки. Головна ідея була для того, щоб люди знали місця, де можна відпочити. Це, ну, наприклад, може бути внутрішньоміський туризм. Да? Ми зараз розуміємо, що цей рік буде не як звичайний, коли люди могли подорожувати в інші країни. Зараз набирає популярності у нас внутрішньоукраїнський туризм, да? тут можливий ще внутрішньоміський туризм, коли жителі, наприклад, Самарського району зможуть відвідати сквер на Західному і подивитися, як воно змінилося за останні роки. Робітників повернуть, роботу цеху з утилізації твердого ракетного палива поновлять. Уряд виділив Павлоградському хімічному заводу понад 130 мільйонів гривень. Це гроші на утилізацію міжконтинентальних балістичних ракет. Нині на підприємстві зберігаються 38 ступенів з ракетним паливом. Але коштів вистачить на вилучення та переробку небезпечних речовин лише 4 з них. Керівництво ПХЗ каже, працювати почнуть вже за кілька тижнів. Зараз знов набирають персонал, бо півроку тому звільнили людей через недофінансування. Ці величезні цистерни – ступені міжконтинентальних балістичних ракет. Всередині кожної по 47 тонн твердого ракетного палива. Гарантійний термін його зберігання давно вийшов. Паливо небезпечне, тож неможливо спрогнозувати хімічні реакції, кажуть на Павлоградському хімічному заводі. Зараз на підприємстві 38 ступенів. Всі вони визначені як критичні. Вони мають обмежені строки свого зберігання. Це, як правило, не більше 11 років. Но, к сожалению, как бы, те ракеты, которые попали к нам на утилизацию, уже хранятся больше, чем 20 лет после этого гарантийного срока. И тем самым представляет собой опасность вот такого несанкционированного воспламенения и взрыва. ПХЗ – єдине підприємство в Україні, на якому можна утилізувати тверде ракетне паливо. Однак 6 місяців тому програму вилучення та переробки небезпечних речовин призупинили через недофінансування з держбюджету. Натомість гроші потрібні не лише на утилізацію самого палива, а й на його зберігання. Адже в приміщенні потрібно цілодобово підтримувати відповідну вологість та температуру. Зараз ПХЗ відновлює утилізацію. Уряд виділив 130 мільйонів гривень. Процес гідромеханічного злічення твердого ракетного топлива повністю дистанційний і автоматизований. Ведеться без присутствия чоловіка. Єдиний чоловік – це оператор, який веде техпроцес. Щоб вилучити тверде ракетне паливо з однієї ступені, потрібно 40 діб. І попри автоматизацію процесів утилізації, без працівників у цеху не обійтися. Однак торік через брак коштів з підприємства звільнили понад 500 працівників. Зараз в оперативному порядку знов набирають, навчають та атестують фахівців, аби відновити роботу з утилізації вже за кілька тижнів. Повинні закінчити роботу в цьому році. В течение 7 месяцев ту же планировали, которую делать в течение 12 месяцев. Поэтому мы набираем сейчас 10 смен. И, соответственно, 10 сменами, 7 дней в неделю, там сколько, 2-4 часа в сутки будем эту работу выполнять, начиная с середины, наверное, июня месяца. На виділені урядом кошти підприємство зможе утилізувати лише 4 з 38 ступенів балістичних ракет. Щоб завершити роботи повністю, потрібно понад мільярд гривень. Альона Вєтрова, Дмитро Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий». Подвоять пильність і почнуть блокувати підозрілі операції. Відтепер онлайн-платежі українців перевірятимуть ретельніше. Поповнюючи картку через термінал на понад 5 тисяч гривень, потрібно підтвердити свою особу. Зробити це можна або за допомогою картки, або паспорта, кажуть в НБУ. Ідентифікація не потрібна при оплаті комуналки, податків, штрафів та товарів, придбаних в інтернеті. За що ж банки зможуть заблокувати рахунок і як не потрапити в поле зору фінрозвідки? У нових правилах фінансового моніторингу розбиралися наші журналісти. Дніпрянин Леонід запевняє, працює по-білому, офшорних рахунків немає і сумнівних переказів не здійснює. Проте з блокуванням картки стикався, коли на неї одного разу надійшла кругленька сума. Я отримав компенсацію, так як я бувший воєнний. Вот. Были все выплаты по моему увольнению. Блокировали карту, не мог ней воспользоваться, наверное, где-то месяца 2-3. Ну, потом
с ихними разбирательствами, там, я не знаю, как они сами не уточняли. Один раз я наведывался в отделение банка, говорили, разберутся, писал письменные заявления. Ну, потом разобрались, разблокировали мне карту. Аби карту не заблокували, тепер деякі транзакції повинна супроводжувати інформація про відправника та одержувача. Цього вимагає новий закон про фінмоніторинг, який набрав чинності з кінця квітня. Найперше, ідентифікація потрібна при переказі на понад 5 тисяч гривень через платіжні системи. Проте до більшості операцій увага буде мінімальна, зазначають у Нацбанку. Під контроль підпадуть високоризиковані транзакції. Якщо раніше фінустанова контролювала суми від 150 тисяч гривень, то тепер у Полізору усі закордонні і внутрішні перекази від 400 тисяч. Многі клієнти крайне опасаються жорсткого моніторингу абсолютно всіх своїх операцій, навіть на мінімальні суми. І обладаючи большинство взаиморасчетов происходит на суммы небольшие. То есть большая часть клиентов абсолютно никак не почувствует текущие изменения. Не потребуются дополнительные документы, справки, подтверждения и тому подобное. Внимание в целом будет уделяться публичным личностям, к примеру, крупным взаиморасчетам на большие суммы, вот там 300-400 тысяч гривен. Щоб переказати понад 5 тисяч гривень через термінал, потрібно буде вказати прізвище, ім'я та по батькові одержувача. Якщо ж сума перевищує 30 тисяч, то знадобиться ще й номер його рахунку. Натомість під фінмоніторинг не підпадають перекази по Україні до 5 тисяч гривень, зняття коштів з власного рахунку, оплата комуналки, податків і штрафів, а також кредиту до 30 тисяч. Перекази між картками, оплата картками в мережі інтернет, в магазинах, в звичайних магазинах. Не потребує додаткової ідентифікації клієнта. Ви, власники карток, клієнти банків, можете спокійно продовжувати робити всі операції, до яких ви звикли. Проте варто бути готовими до того, що банк запитає документи про походження коштів, але в тому разі, якщо операція на понад 400 тисяч гривень або ж не відповідає фінансовим можливостям клієнта. Банк може застосувати механізми, які передбачені у таких випадках. Тоді вам прийдеться звертатись до банку і або вирішувати це питання з безпосередньо з банківським співробітником, або ви будете мати тоді вже тільки судову перспективу розблокування грошей. До кінця року термінали без картоприймачів мають обладнати пристроями для ідентифікації платника за його карткою. У Міністерстві фінансів наголошують, аби всі учасники ринку призвичайлися до нових правил, передбачений перехідний період. Додатковий час – до кінця року – для налаштування процесів і реалізацію вимог нормативних документів. Олександра Філь, Євген Куденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин позначився на банківській системі та платоспроможності тих, хто взяв кредити. НБУ рекомендував банківським установам розпочати реструктуризацію позиклієнтів, як фізичних, так і юридичних осіб, та надати позичальникам кредитні канікули до 1 вересня. Основний ризик – це, звичайно, ризик того, що дуже багато клієнтів стають неплатоспроможними і не будуть в змозі повертати кредити, які вони взяли, оскільки бізнес зупинився. Якщо ми перед карантином мали долю проблемних кредитів по всій банківській системі десь в районі 48-49%, при тому, що основна частка – це були державні банки і, перш за все, Приватбанк, то наразі ми стоїмо перед ризиком, що не тільки державні банки будуть спостерігати збільшення рівня проблемних кредитів. Після карантинні наслідки пожинає не тільки банківська система. Коронакриза позначилася на різних галузях. Як збираються долати економічний спад у Дніпрі та наскільки просіла місцева казна за період двомісячної ізоляції? У студії «Відкритого» розкаже директор Департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради Володимир Міллер. Доброго дня. Вітаємо вас, Володимир. Розкажіть нам, будь ласка, які сфери постраждали від карантину найбільше і які втрати бюджету міста? Втрати бюджету міста за квітень-травень – 350 мільйонів гривень.
це наші прямі втрати прямим рахунком. Тобто ми отримали менше коштів, ніж ми планували, на 350 мільйонів за ці два місяці. 226 – це попередній місяць квітень, і десь там 120 – це вже травень. І ми навіть очікуємо, що в червні також може бути трошки, десь ми ще якісь мінуса отримаємо. А якщо казати про які втрати отримав бізнес, то, звичайно, більш всього постраждали ті, хто на період карантину вимушений був не працювати. Це маленькі кафе, ресторани, дрібні торговці, які торгують там не першої необхідності предметами, це якісь там кінотеатри. Ну, тобто ці масові галузі бізнесу постраждали. А який рівень безробіття спостерігався за ці два місяці карантину? Дивіться, цю статистику місто не веде в оперативному режимі, але я десь очікую десь 12-15%. Скажу, через що я так рахую. Тому що ми десь на 12%, на 15% отримали менше ПДФО, це податок з доходів фізичних осіб. Тобто, якщо роботодавець не нараховує заробітну платню, тобто не нараховує податки. Ну, десь це 12-15%, це 12% ми недоотримали в квітні і 15 в травні. І я десь аналітику бачив банківську. Вони теж писали про 12-15%, тому якщо ці дані співпали, тому я вважаю ці дані коректними. Чи планують урізати витрати місцевої скарбниці на прикладі держбюджету? Наразі ні, тому що у нас десь 16-го року спостерігається 500-700 мільйонів на рік зверхдоходів. Тобто понад план, ми дуже плануємо обережно, песимістично плануємо, тому ми звикли, що ми краще заплануємо трошки менше, але отримуємо більше і потім розподілимо ці додаткові доходи на ці важливі там сфери, які недофінансовані. І якщо ми отримували кожен рік 500-700 мільйонів плюс, то я рахую, що цього року, я сподіваюся на це, що ці мінуса, які є там травень, квітень і буде червень, і може ще і липень, то ми перекриємо мінуса плюсами. Але ми зараз плануємо варіант Б, як кажуть, ми намагаємось отримати додатковий фінансовий ресурс банківський на десь на суму там 475-480 мільйонів гривень, щоб перекрити можливі втрати від цього карантину, коронавірусу. Скажіть, а наскільки були дієвими заходи підтримки підприємців? Скасування ЄСВ, мораторій на перевірки, податкові канікули. На вашу думку, чи варто подовжувати ці пільги для малого та середнього бізнесу ще на якийсь час? Ці заходи були дієвими, тому що я знов покажу через гроші, так? Бо гроші – це моя галузь, я покажу через гроші. Ми у минулому місяці, у травні, по єдиному податку, це те, що нам сплачують у бюджет міста дрібні і середні підприємці, ми по цьому податку виконали планові показники. Навіть не дивлячись на те, що ми льготували певні категорії, там самі незахищені, першу-другу групу ми льготували на травень і червень ми льготували, тобто наші пільги ще червень будуть дієвими. Це поточний місяць, хоча карантин вже майже, ну, в багатьох галузях майже закінчився, тобто є послаблення і бізнес працює. Але в нас цей місяць ще діють пільги. Але не дивлячись на ці пільги, і ми розрахунково за пільги втрачаємо десь 10 мільйонів на місяць. За ці пільги, за травень, квітень, до травень-червень ми по 10 мільйонів в місяць втратили, але при цьому виконали план. Уряд оприлюднив стратегію стимулювання економіки для подолання наслідків коронакризи. Її пріоритети – це підтримка виробників, створення робочих місць та сплати податків. Як цю програму будуть втілювати у Дніпрі? Дивіться, ця програма є якби суто декларативною, і я би спочатку хотів зрозуміти, як її планує втілювати уряд. Нас дуже критикують за те, що ми там залучили досить великий кредитний ресурс. Ми вже з 2-3 роки ми переводимо всі наші капітальні витрати на кредитний ресурс. Це всі наші будівництва, реконструкції, капітальні ремонти ми плануємо і робимо кредитним коштом. І це дає такий великий поштовх на економіці міста.
це велика кількість робіт, які виконують велика кількість людей, які отримують зарплату, які сплачують податки в бюджет міста, в бюджет країни. Тобто ми намагаємося залученням ресурсу трошки оживляти економіку. Тому що якщо б ми цього всього не робили, то цього б не було б просто взагалі. Тобто нічого б не робилося. Тобто ці там тисячі людей, які працюють, вони б не працювали. Тисячі, сотні підрядників, які працюють, вони б не працювали. Тобто вони б не отримували заробітну платню, вони б не отримували якісь кошти, не сплачували б там ЄСВ, НДФЛ, податки там інші. І ну, трошки ми гроші – це кров економіки. Ми трошки цієї крові впускаємо в нашу економіку. Це те, що ми можемо зробити і робимо. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у нас у студії був директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради Володимир Міллер. Говорили про економічні наслідки коронакризи. Врожай буде менше, але хліба вистачить. Посуха, що спостерігалася на початку весни, позначиться на майбутньому врожай зернових, зазначають експерти. І хоч нинішні дощі трохи покращили ситуацію, цьогоріч врожайність буде нижче приблизно на 10%, ніж у 2019-му. Для росту і формування зернових наразі не вистачає тепла. Однак спеціалісти Інституту зернових культур запевняють, врожай пшениці очікується добрий. Його вистачить, аби задовольнити потреби українців і дещо продати на експорт. Незважаючи на такі холодні волни, в нашому регіоні очікується доволі непоганий врожай. Навіть те, що пшениця із-за холодів цих, вона не сформувала дуже значної вегетативної маси, це дуже добре. Значить, вона зараз знаходиться в стані цвітіння, початку формування зерна. Умови для доброго врожаю на сьогодні в нашому регіоні непогані, і навіть і в інших теж дещо покращилось. Ну, тепла, не вистачає тепла. Казки бабубійки та кота кларнета. Таку назву мають спеціальні музичні картки, за допомогою яких маленькі дніпряни вивчають музику. Яка вона – нова музична абетка та чи подобається юним музикантам, знає наша Кристина Малікова. Обводи. Молодець. Давай будемо обводитися, Кирилл. Божині 4 рочки. Вона недавно познайомилася з музикою, але заняття на музичних картках їй дуже подобається, розповідає дівчинка. Мені більше подобається те, що ми поємо на заняттях. Ми поємо чисто все, а ти совушка сова. Я навчилась грати на там, барабані, там, на дуді. Там ще його на гармошки. Станіслав привів до студії 3-річного сина. Каже, після занять з оригінальною музичною абетку не впізнає свого хлопчика. Музика його полонила. Стучать ритм, хорошо? Розбирайте кланець. Давай. Мені здається, що дитина почала частіше наспівати якісь мелодії, якісь пісні співати, грати на усьому, що їй попадає, трапляється під руки, особливо там барабани якісь, на столі може там щось, на синтезаторі грає також. Леся Рожкова – авторка незвичних музичних карток. Каже, хотіла вигадати щось просте і зрозуміле для маленьких учнів, щоб їм було легше вчити ноти та розвивати почуття ритму. Так з'явилася ця абетка. На її сторінках казкові герої Бабубійка та кіт Кларнет допомагають малече познайомитися з музикою. Получился такой сборничек небольшой логопедических пісенок на кожну нотку, і ми з дітками 2-3 лет граємо їх на піаніно, стучим, хлопаєм, ну, розвиваємо чувство ритму. Музичні картки, що допомагають малечі вчити ноти багаторазового вжитку. На них можна малювати, стирати і знов писати. Дітям така наука до вподоби. Від грудня музичну грамоту з казками Бабубійки та кота кларнета опанували за 20 дітей від 2 до 5 років. А декілька учнів вже навіть вступили до спеціалізованих шкіл. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Спорту зелене світло. Таке рішення ухвалила спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня.
Тож у Дніпрі відновили роботу спортивні заклади. Стартували тренування у ДЮ США і школах Олімпійського резерву. Але тільки для спортсменів старше 12 років. Змагання проходитимуть без глядачів, а кількість учасників не має перевищувати 50. В той час, як спортзаклади міста відновили свою роботу, освітні та мистецькі позашкільні установи завершили її дистанційно. Але нудьгувати на канікулах не доведеться. У Дніпрі на базі центру «Штурм» відкриється онлайн-табір, а також діти зможуть брати участь у дистанційних конкурсах і майстер-класах. Щоб наші діти зовсім не залишились коло своїх гаджетів, станція юних натуралістів підготувала спільно з департаментом гуманітарної політики 3 випуски про те, як кожен маленький дніпрянин може виростити ту чи іншу городину в себе на балконі. Уроки станції юних натуралістів можна переглянути, зайшовши на сторінку Фейсбук чи Інстаграм департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Також у нас є телеграм-канал відповідний, в якому також можна ознайомитися з цими уроками і, крім цих уроків, знайти багато цікавої інформації для себе. Тренування онлайн корисні, але не дуже ефективні. Такого висновку дійшли спортсмени та тренери Кам'янського. Черговий етап послаблення карантину дозволив поновити повноцінні тренування і представникам командних видів спорту. Але спортсмени наголошують, готуватися до майбутніх змагань тепер треба посилено. Як відновлюються спортсмени Кам'янського – далі у сюжеті. На тенісних кортах Кам'янського тренування у розпалі. Спортсмени надолужують втрачений час та відновлюють навички. Перше тренування Анастасії тривало 5 годин. Дівчина не приховує, майстерність треба вдосконалювати. Але не сумнівається, наполегливість у тренуваннях незабаром дасть результат. Звісно, щось дозабила, але зараз вже тренуємося і все. Скоро повернеться і ще й улучшиться. Найбільш складно виходити з карантину та відновлювати сили представникам командних видів спорту, розповідають фахівці. Футболістам, баскетболістам та волейболістам пробіжки та спортивні вправи під час карантину не змогли повністю замінити гри командою. Такої особливої дисципліни спортивної обладають єдиниці спортсменів, і то не на продовжений період часу. Все одно треба, щоб був тренер над душою. И человек так устроен, що йому треба так, той, хто стоїть, говорить: давай, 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 вперед. Аби на найближчих змаганнях мати гарні результати, тепер доведеться працювати більше, кажуть тренери. Вот тот період, который фізичних нагрузок, коли ти готуєшся ко всьому сезону, тобто літо, осінь, зима, виходить, він скомканий весь, і тому зараз повністю тренера ДЮ США переделали свои тренировочные процессы, поменяли календари. Сейчас идет согласование по проведення соревновань як обласних, так і всеукраїнських. Команда «Надія» дитячо-юнацької футбольної школи Кам'янського вже провела перші ігри на полі. Тренер одразу побачив прогалини у підготовці. Тепер планує протестувати всіх хлопців і вже потім розробити стратегію тренувань. Зараз, поки ми тести якісь проведемо, тоді договорити предмети, тому що є хлопці, які взагалі зараз задихаються, і ноги дерев'яні. Утім, тренери не сумніваються, спортсмени Кам'янського швидко вдосконалять свою майстерність. І хоч Олімпіаду в Токіо перенесли на наступний рік, масштабний легкоатлетичний крос у Кам'янському, який планували до її відкриття, скасовувати поки не збираються. Розраховують, карантинні обмеження не завадять провести це масштабне спортивне свято, а вже згодом поновлять і численні змагання та чемпіонати. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.